Не дивлячись на те, що Людина-павук мій найулюбленіший комікс-персонаж, нехай навіть і чорний, думаю, багато хто буде згоден зі мною, що перша частина про ці мультивсесвіти вийшла дуже цікавою. Хоч багато хто і скаржився на стиль анімації. На цей раз у нас нові світи, що мають свій стиль, а також усе це в олдскул форматі 2D, щоб особливо чутливих на цей раз точно не знудило. Тож, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Про пригоди Майлса Мораліса крізь всесвіт. Давайте по порядку. Пройшло вже більше року після першої частини, але останні події з колайдером та з цими розломами у всесвіті не пройшли безслідно. І альтернативні версії павуків створили такий собі клуб за інтересами, щоб боротися з усіма супутніми проблемами разом у різних світах. Ну і як ви вже здогадалися, Майлз не прогавить можливості дізнатися, що воно таке, і побуває у різних альтернативних світах. На цей раз персонажів ще більше, але вони всі більш другорядні. Так, тут є багато посилань для гіків та фанатів, від яких усі будуть у захваті, повірте мені. Але при цьому, якщо ви взагалі не в темі, хто всі ці люди, це ані трохи не створить вам дискомфорту. А якщо хтось прям дуже важливий для сюжету, то вас швидко познайомлять з ним. Головними, звісно ж таки, є Майлз та Гвен, чию історію нам покажуть більш детально, а не просто короткими флешбеками. Також є класичний антагоніст, але на цей раз тут не просто боротьба добра зі злом, тут це цікавіше. Незважаючи на те, що це пряме продовження попередньої частини і при цьому не є останньою, це вийшов повноцінний мультфільм зі своєю історією. І повноцінний він не тільки сюжетно. Тут є все, що потрібно. Він з драмою і оце от все. Та звісно ж з гумором, який в свою чергу може і дуже простий, але точно не якийсь дитячий, чи того гірше туалетний. Взагалі це все такий собі атракціон на 2 години, від якого не хочеться відриватися. Тут завжди щось відбувається, є пауза, щоб перепочити від екшену, але при цьому сюжет дуже нелінійний і завжди виникають нові деталі. Можливо, комусь буде нудною тема батьків та дітей. Но камон, у нас тут історія про підлітка у першу чергу, у якого крім пубертату ще й супергеройські нюанси. Стосовно самого мультивсесвіту, це прям якийсь сюр, але при цьому дуже цікавий і дякуючи тому, що це мультфільм, ми змогли все це побачити своїми очима. Як і в першій частині, це такий собі мікс різних стилів анімації, переважно коміксових. І якщо спочатку твій мозок напружується від такої солянки, то згодом ти навпаки починаєш кайфувати від цього. Бо по факту тут немає ніяких правил і на екрані може з'явитися все, що завгодно. Щодо екшену, то це як завжди, не те, що паталон, але все виглядає дуже круто. Причому саме йому приділяли багато уваги, і не можна сказати, що ви десь подібне бачили. А якщо ж таки це здається вам знайомим, то ви точно бачили не з такого ракурсу. Не знаю, як описати те, що я відчуваю. Таке зі мною було при перегляді Атаки Титанів. Коротше, прикол у тому, що музика підібрана так і грає настільки вчасно, що в рази підсилює емоції при перегляді. Коли тобі і так епічно, і тут тебе накриває нова хвиля. Шикарний плейлист, що можна буде додати собі у Spotify чи що ви там юзаєте. Ну і композитором виступив знову Деніел Пембертон, який працював і над минулою частиною. Я не можу сказати, що це шедевр або кращий мульт, що я бачив у житті. Але це точно той проект, який я буду рекомендувати всім. Ну всім, крім тих, кому не подобається Людина-павук. Щось, мені здається, вам буде трошки дискомфортно. Причому можу рекомендувати як першу, так і другу частину. Вони всі дуже круті. Такий собі концентрат дружнього сусіда Людини-павука. Він підійде абсолютно для будь-якого віку. І тим, хто взагалі не в темі, що таке комікси. Єдиний мінус особисто для мене це кінцівка. Ну не люблю я, коли так закінчують фільми чи серіали. Залишається якийсь осад, котрий трошки псує загальне враження. Ну, якось так. Ну а що?